у вишуканих сукнях та елегантних костюмах. Відомі тернополяни зібралися на вечірку-презентацію з нагоди семиріччя журналу «City Life». Тож подивимося, як святкує свій день народження модний глянець. «City Life» – це один з перших тернопільських глянців. За 7 років існування на його сторінках друкувалися ексклюзивні інтерв'ю із зірками української сцени та цікавими особистостями Тернополя. За останні кілька років видання дещо змінило свій формат і з глянцю перетворилося на діловий журнал. «Ми збільшили формат, але зменшили кількість сторінок і перейшли зовсім на інший рівень. Ми раніше були глянцем, але вже 2 роки як суто ділове видання. Ми будемо йти в цьому ж руслі, тому що ми бачимо, що це є актуально писати про своїх людей і для своїх людей, про свій бізнес і для нашого такого бізнесу. Це дуже круто. І ми зрозуміли, що наші люди повинні читати про своїх людей. На вечірці з нагоди дня народження презентували свіжий 14-й випуск оновленого журналу «City Life Business» та познайомили гостей свята з його героями. Близько року ми вже не робили презентації, були у нас презентації в форматі онлайн, а це перша така повноцінна презентація. І семиріччя ми зазвичай святкуємо в травні, але так вийшло, що ми зараз в серпні святкуємо 7 років повноцінних журналу «City Life», який був перший бізнес-журнал в Тернополі. Ми завжди стараємося гідних людей, тобто політики, які допомогли розвиватися місту, чи медики, які мають якісь нагороди в місті, або ж допомагають благодійністю. У нас є не одна відома людина. Видання «City Life Business» завжди у ритмі всіх подій Тернополя та робить неабиякий внесок у розвиток бренду міста. Можна без сумніву говорити, що ми зробили дуже багато для розвитку бренда Тернополя по Україні в цілому. Ми, по суті, сколихнули місцевий бізнес, місцеве культурне середовище і зробили щось таке нове, чого раніше не було. Тому хочеться побажати їм успішного розвитку, процвітання, надійних партнерів, завжди бути цікавими, щоб їх завжди хотіли купувати, читати. «City Life Business» не зупинятиметься на досягнутому і обіцяє, що продовжуватиме розповідати унікальні історії з життя Тернополя та знайомити читачів із справжніми професіоналами своєї справи.